Привіт, друзі! Тепер футболу буде на ваших телеканах ще більше, бо ми відкриваємо нове футбольне шоу. Реальний футбол про все найцікавіше саме у нас. Для цього ми запросили навіть міського голову Львова. Креативного продюсера Віталія Крутякова. Це вже старий заїжджений прикол. Будемо наш проект відкривати урочисто. Ну я думаю, якщо ми зробимо це так, як ми будемо зараз робити, все буде дуже добре. Перерізаємо червону стрічку. Чекайте, хтось має тримати. Я дивився тільки по телевізору, як це відбувається. Давай так, Назар, ти тримай звідси, я от звідси. Раз. Переживаєш? Ну, ножиці треба було загострити. Є хвилювання. Поїхали! Все, пішли в студію, друзі. Починаємо. Карпати – довготривалий злет чи тимчасове прискорення? Убивство свистком? Чому Рух програв у Сумах? Четверта професійна – з чим Рочин Соснівки йде у другу лігу? Це реальний футбол. Отож, друзі, починаємо. Ми маємо можливість поспілкуватися з Віталієм Крутяком. Воду. Креативний продюсер, до речі, нашої програми. Вже бачите, прийшов і хоче випити. От люди пішли. Антураж такий. Чому саме ця локація? Чому така локація? Ми якось звикли, що футбольні програми замикаються в якихось таких стандартних, хай буде і дуже гарних, але стандартних студійних приміщеннях, де багато світла, де величезні світлодіодні екрани. Але ми хочемо бути, як би це банально не прозвучало, трошки ближче до людей, до наших глядачів. Тому що глядачі футбол, ну погодьтеся, не дивляться в яскраво освітлених студіях, де є софіти, де є величезні екрани. Як правило, люди збираються або в когось вдома, або якщо це велика компанія, вони збираються в якихось пабах та дивляться футбол. Там же його і обговорюють. Тому ми хочемо максимально зробити це місце близьким порозумінню для людей. От там, де ви можете обговорювати футбол. І ми будемо в такій, ну, будемо старатися, та, як вдасться, побачимо, глядачі наші побачать, де ми будемо в простій обстановці говорити про серйозні футбольні речі, але максимально відверто. Віталію, бачимо, ти емоційно так розповідаєш нам про реальний футбол. Чому, власне, така назва? Реально розповідаю про реальний футбол. Насправді було дуже багато варіантів. Ми дуже багато думали над тим, як назвати цю програму. Мені особисто подобався варіант «Атакуй, не атакуй». Далі футбольні люди знають, що додати. Але тим не менше, в якийсь певний момент ми подумали, що потрібно провести голосування серед глядачів. Бо, ну, власне, для них і робимо цю програму. Ось зараз ми бачимо, з'явилося це коло, на якому можна було голосувати. Власне, це вже результати на сайті. Бачимо, друге місце пан Бальон має, пан так? Бальон, також колоритна назва. Один з фаворитів, так. Отже, ми зробили голосування на сайті Федерації футболу Львівщини. Дуже багато людей проголосувало і проголосувало за реальний футбол. Зізнайся, скільки разів ти голосував? Я голосував за атакуй, не атакуй. Я чесно скажу, що найважливіше, ми хочемо робити виїзні студії, тому що коли футбол найцікавіший? Перед якимись цікавими поєдинками. Всередині траси. Я боявся про це говорити, але ти вже розкрив усі карти. Ми спробуємо зробити виїзну студію під час наступного матчу Винниківського Руху. 18 числа в 14:00 розпочнеться матч. Студія розпочнеться за 25 хвилин до початку поєдинку. Отже, реальний футбол буде... Ми хочемо, аби його було багато, і він розповідав найголовніше цікаве, те, що буде цікаво глядачам. Ну що ж, ми будемо прощати з Віталієм Крутяковим. Так, не завжди. Знаю, чи на жаль, чи на щастя, але мусиш іти, це місце точно не буде пустувати, адже будуть... На щастя, точно. Враховуючи, хто гість, мені дуже приємно звільнити навіть місце. Пане Сергій, заходьте. Заходьте, я думаю, що вас зразу всі впізнають. Лишаю вам це місце і розмовляйте з нашими ведучими. Доброго дня. Доброго дня. І зараз у нас у студії колишній наставник футбольного клубу «Карпати» Сергій Зайцев. Ви розпочинали з «Карпатами» минулий сезон, працювали. Чи зараз слідкуєте за командою і чи дивились вчорашній поєдинок проти «Сталі»? Ну, обов'язково, звісно, смотрю всі ігри і вчора смотрю, тому за команду переживаю. Це нормальні речі смотрю. Як вчора вам взагалі от поєдинок? Добре зараз себе демонструє Караскаль. Саме завдяки його індивідуальним діям Карпати вчора і здобули, мабуть, перемогу. Були моменти, але з реалізацією все ж таки не найкраще у львів'ян. Додам, до речі, що вже не вперше Караскаль, так, завдяки його індивідуальним діям десь команда здобуває три очки. Ну, не согласен. Індивідуально, да, він неплохо вчора розібрався в цьому моменті, але все-таки за счет командних взаємодій. И тот же гол, и опять-таки там Швед здорово разобрался, и Леха Гуцуляк, поэтому... А уже концовка, уже финальная фаза, да, Караскаль
можно сказать, выполнил то, что должен был сделать, то, что от него хотят видеть болельщики. И он очередной раз доказал, что он умеет делать и прогрессирует с каждой игрой. Но опять-таки не будем ставить акцент на именно Караскаль. Да, он какое-то пяточное звено полностью в команде, но без той же игры в обороне, например, или в средней линии, тогда что же можно мяч заставить вперед? Поэтому есть футбол, командное взаимодействие. Чи бачите ви зараз от такого яскравого лідера, який справді веде Карпати вперед, завдяки якому от команда десь внутрішньо і зуміла вийти з цієї ігрової кризи? Ну, ви знаєте, ну, ігровий кризис, це громко сказано. Все-таки зараз подряд виграли три ігри, вже якусь вже обрели уверенность. Надеюсь, в дальнейшем они будут продолжать. А лидеры всегда в Карпатах были, есть и будут, если брать по обороне. Но Андрей Нестеров однозначно – это цемент обороны, который дирижирует. Рядом с ним тот же Лабай. Гуцуляк непогано, Леха, так выглядит? Леха Гуцуляк очень прилично выглядит. Швед Мариан набирает, доходит в той кондиции, как мы помним. Мякушка, да, увереннее уже действует. И видно, что даже по вчерашней игре уже в атаке присутствует скорость, то есть за счет того же Шведа, Гуцулюка, они разгоняют атаки. Караскаль, конечно, хотел бы, чтобы он меньше этот мяч передерживал и все-таки больше вперед двигался, нежели от ворот. Но, тем не менее, он находит свои моменты, разбирается с защитниками, это вся прелесть футбола, и тем более КПД, если брать вчерашнее, да, сколько пробило раз по воротам Карпаты, и сколько раз пробило Сталин, говорит само за себя, да, то есть где-то уже игра начинает стабилизироваться, но опять-таки это все хорошие моменты, но еще впереди предстоит тяжелые игры, поэтому да, нужно поздравить ребят с победой и готовиться к следующим играм. Пане Сергію, ви от давайте перемотаємо трохи час назад, так, коли ви очолювали команду в львівських Карпатах, провели 3 місяці за цей час, орієнтовно 3 місяці, за цей час команда зіграла 9 поєдинків, лише в одному перемогла, в 5 була нічия зафіксована, знову ж таки, така миролюбна команда десь Карпати при вашому керівництві. Розкажіть нам десь детальніше про той період, власне, що можете сказати про вашу роботу в клубі і чому так швидко покинули команду? Ну, некоторые моменты просто не хочу заострять, я уже не говорил, и, видимо, это не так будет, может быть, корректно, пока сейчас оно идет своим чередом. Ну, а тогда, когда я принял Карпаты, это был экстремальный момент, все-таки нужно было их стряхнуть и психологически, и в физическом плане. Это довольно-таки была тяжелая и кропотливая работа всего тренерского штаба, и, в принципе, это была доля авантюризма. Ну, понятно, что мы там сыграли, ну, давайте возьмем, с кем мы сыграли в ничью, да, то есть Заря, Киев, не так просто, да, выиграли у Полтавы, это была тяжелейшая работа, и с Зиркой мы тогда, по-моему, сыграли в ничью. Все-таки психологичный момент был важкий, потому да, что с фанатами была суперечка. Ну, с фанатами, понимаете, тут такая была как суперечка недопонимания, все-таки мы взяли в команду, приняли команду в разобранном состоянии, и тяжело было, например, мы поехали на выезд в Запорожье играть, с Луганском сыграли ничью, и потом через 2 дня был кубок. Было очень тяжело, потому что команда была физически не готова. Да, мы не имели права проигрывать, но на то были объективные или субъективные обстоятельства, которым обычному человеку тяжело это объяснить, если он не владеет информацией. А все ж таки, если говорить, то какая основная причина была того, что вы покинули команду? Ну, там их было несколько причин. Все-таки у меня и у моего тренерского штаба была одна философия, которую, например, я считаю, она была правильная. То есть нужно основываться на том, что есть, или хотя бы видеть перспективу, к чему мы хотим прийти, хотя бы эта модель должна быть. Да? Если мы хотим работать с нашей молодежью, мы должны больше нашу молодежь привлекать, а не брать, например, непонятно каких легионеров и делать с них идолов или еще кого-то. Даже если сейчас брать по анализировать этот гол, да, но кроме Де Франка и Караскаля, ну так, якщо говорити мовою цифр, да? Так, десь статистика ніколи нам не бреше. 13 легіонерів прийшло в команду з періоду, відколи команду десь почав так керувати менеджмент Хмельничук і Друді. За цей час 8 вже покинуло команду і лише от 2 це стабільні гравці основи. Це десь Ді Франко і Караскаль. Знаєте, я навіть не хочу вспоминати, навіть не хочу, як би там, хто їх підтримує, хто не підтримує. У кожного є своє видіння. У мене видіння таке і я вижу так футбол. То есть, ваши погляды не сходились одразу? Абсолютно. Все должен быть профессионализм, это во-первых. А во-вторых, если
Во-первых, Петр Петрович Домінський всегда делал акцент, что нужно развивать нашу молодежь. Ну, мы хотим развивать украинский футбол, так давайте развивать украинский футбол. Если должен приехать легионер, то легіонер должен бути на голову хоча б сильніше, але не ніже уровня. Добре, перед тим, як приходили ви в команду, чи обговорювали ці власні нюанси з Смолійчуком, друзі, про перспективи розвитку клубу, про філософію команди? Ви знаєте, говорити це одно, а виконувати це зовсім інше. Тому є моменти, звісно, все обговорювалось, але правила гри дуже швидко мінялись з кожним днем. Тому ми сконцентрувалися на своїй роботі. И знаете, когда с утра до ночи ты постоянно в работе, и некоторых моментов не замечаешь. И тогда во главе стоял результат, и мы должны были вылазить из этой ямы. Да, мы сделали большой шаг вперед, но дальше уже просто было стечение обстоятельств, на которые повлиять було дуже тяжело. Пане Сергій, я пропоную вам переглянути матеріал, який ми підготували. Поспілкувалися з капітаном «Карпат» Артемом Федецьким, з людиною, яка є мотиватором цієї команди, безумовно, і вважати можна лідером її, адже саме завдяки Артему Федецькому десь свого часу і «Карпати» віднайшли гру. Що він сказав, пропоную подивитися у матеріалі. Доброго дня, «Реальний футбол», я Артем Федецький. Артеме, вітаю. Місце біля пам'ятника Шевченка вибрав не випадково. Тут всі львів'яни зустрічаються. Я думаю, ти часто тут також гуляєш. Ну, Львов, якщо є час, звичайно, з сім'єю, з дружиною, з сином. В принципі, в мене Львів все місто моє улюблене. І тут куди не піди, завжди є де добре просто час з сім'єю. Так що всюди подобається. Можна назвати Артема Федецького таким футбольним дідусем зараз в Карпатах, який може прийти, нагримати, сказати, пацани, от ззаді ви не так граєте, треба більше дисциплінованіше, більше організованіше. Є таке? Ну, на рахунок нагримати, звичайно, завжди міг. І в ті часи, і зараз. Так що тут я на полі максималіст, і коли працюєш на повну катушку сам, то, звичайно, намагаєшся вимагати це від молодих футболістів. А на рахунок таке ж дідуся, діду, я завжди такі придумав для Тлумика, я назвав дідусем. Потім був дід Ігор Хлебяк, ну тепер вже на мене все перейшло. Така. То, що сам придумав, тепер вже воно на мене все. Для найдосвідченішого футболіста Карпати капітана Левів наразі головним завданням є допомогти команді якнайшвидше вибратись з кризи і з дна турнірної таблиці. Зеленобілі борються за прописку в елітарному дивізіоні України. Та ці проблеми, на думку Артема Федецького, є наслідком змін у стратегії розвитку клубу, які відбулись на старті сезону. В загальному кожен передивився в голові, трошки поміняв, адже коли команда попадає в такий водоворот, то не може виграти, тут поразка, нічия, десь програли знову, то морально це досить важко. І вибрати з цієї ями також важко. А на рахунок самооцінки, то самооцінка ще навпаки ніяка. Тут навіть про неї не потрібно говорити. Потрібно говорити про колективні дії загалом, адже коли команда паше як єдиний механізм, але перш за все команда повинна чітко виконувати, знає, вона має знати, що вона має робити на футбольному полі, і всі мають працювати від воротаря до нападників, як то знаєш, як то як 300 спартанців. А після того вже і Боженька все бачить, і він дає тим, хто більше хоче. Ну, мені здається, також багато був, скажімо так, вплив іноземних футболістів. Тут іноз один тренер був, потім помінявся. І десь, можливо, трошки не було, знаєш, такого чіткого плану, як треба має рухатись. І, звичайно, коли багато приходить нових футболістів, не буває чудес в футболі. Потрібно час, щоб зігратися. І десь нам цього не вистачало. Зараз, коли команда вже більший час хлопці, коли протерлися один до одного, кожен десь розуміє, як той чи інший футболіст може зіграти. Тим більше чіткий план на виконання чіткого плану тренера, куди хто має біжати, хто кого має закривати. Коли цей план виконується, то, звичайно, є дисципліна ігрова і є результат. Ну, виграли два останні матчі домашні, це нічого не говорить. Карпати знаходиться внизу, і цю ситуацію потрібно тримати, я маю на увазі, перемоги. Кожен матч – це думка тільки про перемогу і як можна швидше віддалитися від цієї небезпечної зони. Тепер за все Карпати, коли в мене одна асоціація – це характер.
коли команда в безнадіжній ситуації вигризає результат, вигризає кожен м'яч, як казав, 300 спартанців виходять і кажуть, пленних неполонених не беремо, а після того, вже, коли команда показує характер, десь на другий план вже виходить такі вже, така гра як футбол, скажімо так, і починається вже виконання тренерської установки, плюс індивідуальні дії того чи іншого футболіста. Карпати завжди, я вже скільки вже років чую, і був у Львові, і в інших клубах. Кубок Львову, мріють про кубок, фанати мріють. Ну і ми мріємо так само про високі місця. Мріємо про Єврокубки, мріємо про... Не хочу просто бути голословним, про і медалі. Може, це для нас поки нереально, але вимагай нереально, получив свій максимум. Так що... Амбіції, тим більше і в мене є, і в команди є, в загальному. І важка праця, і ми свого досягнемо рано чи пізно. Ну що ж, почули ми Артема Федецького. Має ця команда потенціал, щоб боротися за медалі і здобути цей славетний кубок Львову, як кажуть, у Львові. Однозначно має. Ну, скажу так, що дуже великий потенціал зараз у молодих ігроків. Це Гуцуляк, Швед, Караскаль, Мякушка. Опять-таки, не збрасуємо все, що у наших ветеранів. Да, Голодюк, Федецький, тут же Нестеров. Вратарська позиція дуже конкурентоспособна. Тому потрібна стабільність. Стабільність, в першу чергу, з кадрами, тобто з тренерським моментом. В игровом плане, то есть момент враження вже пройшов, тепер хотілося б стабілізації. Буде стабілізація, прийде результат. Ну що ж, ну а ми переходимо до не менш цікавої теми. Винниківський рух перервав свою безпрограшну серію, яка складала 8 матчів. У Сумах вони зіграли у 27-му турі проти місцевої команди і поступилися 1-0. Отож, давайте ми переглянемо зараз в цей матеріал усі найцікавіші моменти і тоді повернемося до нашої студії. У першому таймі команди обмінялися небезпечними моментами, однак до результативних дій справа так і не дійшла. А от друга 45-хвилинка була вже набагато гарячішою. На 52-й хвилині Ілля Коваленко блискуче пробив зі штрафного удару і відкрив рахунок. А за 15 хвилин до кінця основного часу київський арбітр Олександр Павлюк вирішив призначити пенальті у ворота гостей. Однак тут свою майстерність у всій красі продемонстрував кіпер винниківчан Олександр Ільющенков. Втім, зрівняти рахунок до завершення гри підопічні Андрія Кікотя так і не зуміли. 1-0 – мінімальна поразка у Сумах. 1-0 в Сумах програли, але доволі такий важкий поєдинок провів рух. Власне, на вашу думку, закономірний результат вчора? Ну, тяжело, конечно, играть 11 против 14, всегда есть численное преимущество у хозяев, когда в случае вышло. Все-таки, я считаю, Рух в первой лиге пытается именно играть в футбол, а не стоять под мостом, как некоторые игры мы видели. Поэтому им тяжелее всего. Может, они к этой поездке, может, были психологически не готовы просто к такому противостоянию еще, плюс судейским корпусом, но то, что человек ошибся в 20 моментах, я не считаю, что это человеческий фактор. Скорее всего, было это предумышленно. Давайте, чтобы наши глядачі зрозуміли, про що говорить Сергій Іларіонович. Ми от зараз послухаємо після матчу прес-конференції головного тренера Руху Андрія Кікотя та генерального директора Ростислава Пузанського. Це була надзвичайно емоційна прес-конференція, тому що мало місце багато помилок і зі сторони арбітражу. Так, давайте переглянемо прес-конференцію, а тоді повернемося. Коментарі сьогодні можете брати одну людину, яка була сьогодні на футбольному полі. Це суддя. Якісь питання є, бо, чесно, нема що коментувати. Хай зайде в роздівалку, подивиться, ну це хлопцям, який він вбив сьогодні. Витягувати Суми з першого ліву, хоч не лишилися. Нема питання. Як працювати, скажіть мені, в першій лізі? Ну, молодим тренерам. Приїжджаєш, от таке от роблять. А? А що ви запустили це в кафе, в федерацію футболу, що так і так, дати документи, я згоден, я вас підтримую. Дайте. Що судді, ви взяти судді, давайте будемо чесно. Та ми у нас не багатьох команд, яка постійно піднімає це питання. Президент на другий раз дискваліфіковує за це. Другий раз він публічно виступає. І ми сьогодні публічно говоримо, що ми будемо звертатися в комітет арбітрів. Черговий раз.
Але це нічого не дає, розумієте? Що робити? Що робити? Треба всім ці питання піднімати. Не один рух повинен бути чи ще одна команда, а всі повинні цим питанням перейматися. Тоді, можливо, з цього щось буде. Ми офіційно заявляємо, що можна готувати документи, відео про сьогоднішнє свавілля, звертатися в комітет арбітрів, федерацію футболу. Слава Богу, у нас федерація футболу є адекватні люди, які можуть це зробити. Я надіюсь, вони це зроблять. Дякую за увагу. Я думаю, що чого цього не пускати, прем'єр-лігу судити того собі. Ну, то вам спеціально показав краще. Дякуємо, ми... Отже, пане Сергію, давайте ми зразу перейдемо до таких суперечливих моментів. Ми обрали десь 5, лише їх є набагато більше, але найбільш гостріші. Давайте їх зразу дивитися і просимо вашу думку, просимо вас прокоментувати все, що ви побачили. Ну от, такий епізод, відверто б'ють по ногах, так, до м'яча десь не дотягувались, ну, ваша позиція. Незначно, ну, здесь должна бути чисто жовта карточка, причому десь на фланге вже було чисто преимущество ігроків Руха і була перспективна атака. Суддя був просто обязан. Ну, как-то он здесь очень пассивно даже, мне хотелось туда бежать, в эту сторону. Тобто тут бетона жовта, на вашу думку? Я считаю, да. Однозначно, это уже вблизи ворот. Давайте дивимось наступний епізод. Лозовий тут отримав картку, м'яч котився, його вели в гру, цей наслідок, жовта картка, яка в кінці перетворилася в червон, тому що Лозовий отримав друге попередження. Якщо цей момент коментувати, що можете сказати взагалі? Ну, таке впечатлення, що где-то грали товаришську гру, или там м'яч котиться, м'яч в движении, то есть если уже судишь по Латышу, как он здесь пытался, особенно во втором тайме, то уже суди по букве закона, да, зафиксируйте мяч и начинайте игру. А потом, понимаете, футбол состоит из, не бывает мелочей, один нюанс приводит к другому, и потом уже есть последствия. Поэтому однозначно здесь должен был зафиксировать мяч, и потом только уже... Ну, але найцікавіше розпочалося вже у другому таймі. Не, ну здесь первый момент, да. Це не пенальті, це якраз цей епізод штрафним, коли поставили штрафний і з того штрафного забили гол. Давайте ще раз, власне, переглянемо, документуйте. Под аплодисменти, як в театрі. Тобто, дождались, поаплодували. Не було, на вашу думку, штрафного? Я вважаю, штрафного вчили би противоположну сторону, тому що там чисто отобрав м'яч, посмотрите, да, от в цьому моменті. Отобрав м'яч, і ззаді йде толчок, да? Тобто, свисток, і повинна бути така, грубо, повинен би проводити. Ну, що найгірше, це, напевно, той факт, що з цього штрафного таки забили гол, так, відкрили рахунок, десь, можливо, переламали гру. Це говорю, це послідства. А один нюанс накладається на другий, ну, видимо, так іскав. І далі момент з пенальті. От, власне, до речі, ми так і не сказали головного дієву особу, так? Це Олександр Павлюк, арбітер із Києва, нашої столиці, обслуговував цей матч в Сумах. І от такий наступний момент. Ну, тут тяжело что-то сказать об этом действии. Ну, искал, нашел, но в данном случае, может быть, в первом эпизоде. Когда... От, власне, тут більше можна, напевно, десь говорити так про цей перший поштовх, коли врізався. Симулював на вашу? Та, ну, однозначно. Ну, ви ж видите, після столкновення він швидко встал і вже пытался ще раз вступити в боротьбу, но суддя помешав своїм свистком. Ну, десь блискуче в цьому епізоді зіграв Ілющенков, сейф неймовірний, витащив. Ну, все-таки Боженко вилучив зверху, поэтому... Ну і останній епізод – це вилучення Лозового. Першу жовту ми пам'ятаємо, яку отримав Лозовий і за що. І ось тепер друга жовта картка. Ну, останні хвилини суддя вже... Надо ж теж було, щоб гра закінчилась, підходила к концу, щоб не потягнути час і не... Театр одного актера, тут ми явно видим. Нарушення, дуже довго лежимо. Ну, от це зараз переходимо до того моменту, коли, власне, отримав другу жовту. За що? Підійшов, так? Підійшов, щось сказав. І Павлюк, не роздумуючи, відразу. Ну, я не думав, що він там щось сказав кримінального, або, може, він сказав, щоб тут швидше піднімався. Или... Ну, тут уж чересчур явно бачимо театр одного актера. Суддя різко встав в сторону, показав карточку. Якщо так взяти. Мені тяжело судити по цьому моменту, ну, однозначно, не тягне навіть не то, що на жовту, а взагалі якийсь момент. Ну... Пане Сергій, якщо так ви проаналізували суддівські дії, якщо говорити от Рух зараз, на вашу думку, це команда, яка рухається вперед, яка ставить акцент на своїх вихованців, на вихованців області Львівської. Атлетик Бильбао. Місцевий Атлетик, мабуть, так? Перспективи команди цієї. Амбітні завдання, знаю, ставить президент клубу Григорій Козловський, каже, хочуть у прем'єр-лігу. Ви бачите, ця команда готова, наприклад, зараз піднятися в елітний дивізіон? Ну, в цьому сезоні, скоріше всього, що не вийде, але в даному випадку, опять-таки, хочеться відмітити Рух, що дуже симпатична команда.
пытается и проповедует именно игру в футбол, не сваливается на длинные передачи, некоторых нет этого навала. То есть пытается играть в красивый комбинационный футбол. То, что она поменялась по сравнению с осенней, это однозначно. Все-таки прошли хорошие сборы, команда провела, сыграла сильные спарринги, вот игры к игре растет. Да, без провалов не бывает, но опять-таки они все-таки еще, считаю, еще ищут свою игру. Но я думаю, что на следующий сезон команда уже будет полностью сбалансирована, найдет то, что она хочет, и все-таки будут стоять перед ней основные задачи, которые, я надеюсь, они должны виконувати. Рух очолив молодий амбітний тренер Андрій Кікоть. Це його перша поразка, до речі, з командою. Отож, чи вдається, на вашу думку, керувати жовто-чорними Андрієві Кікутю? Ну, дай Бог, щоб таких ігор було як можна менше в його кар'єрі, ну, без цього нікуди. Ну, нічого, команда буде закалятися в таких іграх, і в наступному сезоні, я думаю, все буде так, як має бути. Ви зараз творчий відпустці, я розумію? Так. Так. Ну, ми вам бажаємо, дякуємо, що прийшли в студію, бажаємо якнайшвидше теж знайти собі роботу і працювати на тренерському містку. Будемо читати оголошення. І завжди чекаємо вас у Львові, заходьте в гості. Раді вас були бачити, на все добре, до побачення. Все, щасливо, дякую вам. Щасливо. Далі по програмі до обласного футболу. Власне, сьогодні можемо поспілкуватися з головою Федерації футболу Львівщини Олександром Яковичем Шевченком. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Що ти мене на куті посадив? Скажіть, як часто в пабі дивитесь футбол? От такій атмосфері. Буває. Буває. Недавно переглядав футбол з великою львівською футбольною родиною. І був Маркєвич, Федецький, ми запросили і Карпати, і Рух, і навіть був президент ФК Львова. Ми разом переглядали футбол. Грала збірна України з Саудівської Аравії. Тобто футбол, ви скажу, за такий не формат? Дуже добре, але дивилися. Якщо говорити зараз, ви людина, яка прийшла у львівський футбол, 4 місяці працюєте. За цей короткий період, чого вдалося от вам вже втілити у реальність? І що плануєте? От розкажіть свою стратегію. Знаєте, коли мене питаються, що ви вже зробили, мені так здається, що ми нічого не зробили. Але по великому рахунку, ну, дещо зроблено. В першу чергу був зроблений ремонт федерації. Ну, і можна прийти подивитися, це зовсім інша федерація. Потім ми зібрали таку колегію з президентів клубів прем'єр-ліги Львівщини з головою комітетів арбітрів Львівщини, це з Шандором Андрієм Арпадовичем. І вони таку підписали меморандум, який вони не підписали, вони просто потисли руки і домовились, що суддівство і футбол буде якось в одному напрямку рухатись, а не так, що буде постійно то судді з якимись претензіями до гравців, то гравці з претензіями до суддів. Не знаю, як вийде, не вийде, але принаймні ми то зробили і початок, ті перші тури, що вчора відбулися, я не бачив якихось великих нарікань на суддівство. Я думаю, що це, до речі, тема суддівства, вона є у нашій області на досить такому високому рівні, тому що матчі прем'єр-ліги області обслуговують люди, які обслуговують також і професійні змагання, це і другу лігу, і прем'єр-лігу, зокрема і Юрія Можаровського можна побачити на обласних полях. Так? Тому в цьому аспекті я вважаю, що в нас надзвичайно на солідному рівні ми знаходимося. Суддівство в нас є на дуже доброму рівні. Але я хочу сказати, що завжди знайдеться один-два судді, які спортять усю картину. І в цьому є проблема. І вона є не тільки в нас в області, вона є і в Україні, і в другій лізі, і в першій, і навіть в прем'єр-лізі бувають проблеми з тим. От хотілося б, щоб тих арбітрів взагалі до футболу не долучали, щоб їх взагалі просто не було. Але це така проблема, вона має два боки, тому що футбол без арбітрів також не буває. Матч не відбудеться, якщо не буде арбітрів. Тому я запрошую молодих людей, які мають бажання і люблять футбол, записуватись в школу молодого арбітра, яка працює при Федерації футболу Львівщини, і якби рухатись в тому напрямку. Ми так детально говоримо про суддів. Я вам пропоную поговорити безпосередньо про футбол, який є в області. Наша знімальна група побувала на меморіалі Юста. Що зняли, що бачили, пропоную подивитись далі у матеріалі. Його називають кришталевим тренером та, можливо, найкращим наставником Карпат. У львівському клубі він провів понад 15 років та назавжди вписав своє ім'я в його історії.
Це все про цього стрункого та харизматичного чоловіка Ернеста Юста. Перш ніж стати на тренерський місток, Юст кував багату кар'єру футболіста. Спершу грав за ужгородський «Борканюк», потім за найкращу команду Закарпаття – «Спартак». Звідти півзахисника запросили до київського «Динамо». Він не був голіадором, не забивав як півзахисник. Він забив щось один гол, але провів понад 120 матчів. І, видно, був добрим гравцем, якщо стільки сезонів тримався в команді. В 30 років Ернест Юст несподівано завершує кар'єру гравця і одразу ж розпочинає тренерську. Ужгородська «Верховина», тернопільський «Авангард», а у 1963 році тренер переходить у новостворені львівські «Карпати». Спершу молодий фахівець працював помічником головного тренера Олега Жукова. А в 68-му Ернесту Юсту довірили місце головного. Відтоді «Карпати» заявили про себе на увесь Радянський Союз. Першолігова команда сенсаційно здобула перемогу у фіналі Кубка СРСР. Володар Кубка – команда другої ліги. Цей спортивний подвиг здійснили львівські «Карпати». Найбільша сенсація спортивного року. Він був інтелігентним, стриманим, культурним чоловіком, який не викрикував, нічого, він сидів і курив свою цю цигарку, видно, переживаючи всередині оці перипетії, що є на полі. Тренерський місток Юст покинув у 50. У віці, коли багато хто лише стає на нього. Ернеста Ервіновича кликали у закордонні клуби, однак чоловік відмовився від професійного футболу і виїхав до Угорщини, де мешкала його донька. На цьому активна футбольна кар'єра легендарного тренера завершилася. Помер Ернест Юст 1992 року. Йому було 65. Після смерті легендарного наставника «Карпат» не забули. Ось уже 19 років поспіль на його честь проводять футбольний турнір. У фіналі першого меморіалу Ернеста Юста зустрілися львівське «Динамо» та миколаївський «Цементник Хорда». Тоді динамівці перемогли із рахунком 3-1 та стали першими володарями трофею. Тоді за нього боролися, до речі, лише 8 команд. Спершу за кубок змагалися лише професійні клуби. Далі кількість команд-учасників зростала. Долучалися і аматорські колективи. Цьогоріч було 57 команд. У 2000 році ми його задумували як для команд майстрів під час підготовки до сезону. Тому що це зараз всі їздять там в Туреччину, в Іспанію на збори, а раніше все-таки не мали такої можливості. А це вже триває підготовка до цьогорічного фіналу. Юність із Верхньої Білки та ФК Миколаїв от-от вийдуть на поле. А тим часом технічна бригада компанії «Наживо» налаштовує апаратуру, тестує звук та виставляє камери. Вперше в історії проведення змагань вирішальний поєдинок транслюватимуть в мережу «Інтернет» та на телеканалі НТА. 1, 2, 3. Раз. 15 хвилин до стартового свистка. Команди роблять розминку, розігріваються і вболівальники та роблять прогнози на перебіг поєдинку. 2-0, Миколаїв виграє. За перемогу. Давайте. За Верхню Білку. Та на виграш, інше не може бути прогнозів. Не знаю, думаю 2-1. Адам Богдан заб'є. Ну і я думаю, він заб'є 3 гола, як нападаючий. І ось команди виходять на поле. Сьомий – Михайло Дячук-Ставицький, третій – Ігор Ільків. Суперники ще від стартового свистка включили високі швидкості та пресинг. Напруга відчувалася як на полі, так і на глядацьких трибунах. Буде! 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 Недаремно вболівальники «Юності» надривали голоси. Перший гол побачили на 27-й хвилині. Після атаки лівим флангом Олег Панасюк більярдним ударом забив у дальній кут воріт та відкрив рахунок 1-0. Подвоїли перевагу гравці «Юності» уже на 40-й хвилині, коли Юрій Музика увійшов в захист Миколаєва та сильно пробив у дев'ятку. 2-0. Дивіться, які голи у нас забиваються у фіналі меморіалу Ернеста Юста. Взяв на себе гру зараз капітан команди «Юності» Юрій Музика. Вище.
Під завісу першого тайму ще один гол. Богдан Адам після навісу у штрафний майданчик забив головою і зробив рахунок розгромним – 3-0. Десь, можливо, відчув і пішов до м'яча і забив. У другій 45-ти хвилинці гравцям верхньої білки достатньо було втримати результат на табло незмінним, з чим вони успішно впоралися. Отож, святкували чемпіонство. ФК «Миколаїв» вдруге отримує срібні нагороди меморіалу Ернеста Юста. Гра в цілому цікава, але просто бачите, трішки судді дуже, особливо центральний суддя, трішки судив не по правді. Бачите, результат такий, не по ігрі. Я думаю, що наша команда так само заслужила на перемогу. Що не кажіть, але фінал меморіалу видався видовищним. Верхню білку фаворитом не вважали, але ось команда отримує заслужені нагороди. Я вважаю, що ми заслужили на цей кубок. Хтось його вже виграла, хтось перший раз. Але в загальному я побачив, що в нас сьогодні було на футбольному полі. Дійсно, команда. Ось такий емоційний сюжет. Олександр Якович, меморіал Юста – це, напевно, перші змагання, так, за які ви взялися вже за головування вашого на федерації. Які ваші враження, що можете сказати про цей 19-й вже за ліком турнір? Перше, треба сказати, що хто є Юст для нашого львівського футболу – це тренер, який привів нашу, скажімо, основну команду «Карпати» до володіння Кубком СССР. І в тому році 57 команд прийняло участь в тому розіграші, і не тільки львівські команди, там були команди з інших областей. Звичайно, в запеклій боротьбі проходив цей турнір, і фінал про це показав. Дві найкращих команди – це Миколаїв і Верхня Білка – зійшлися у фіналі. І дуже гарно, мені дуже сподобався цей футбол, бо він був живий. Що таке живий, в моєму розумінні? Дуже багато є матчів, які відбуваються сьогодні, які люди не хочуть навіть приходити, дивитися, тому що команди похудили, вроді би грали, а вроді і не грали, нема ніякого. А там були емоції, там була боротьба. Людей дуже багато, так? Людей це приїхали вболівальники, і вболівальники приїхали як з Білки, і так і з Миколаєва. І в перерві там пісні співали, і щось, і сварилися, все було. Це така атмосфера тепла була, сімейна, можна сказати. Це правильна атмосфера футбольна, тому що коли є емоції, в тому і є футбол. Це реальний футбол. Реальний. От саме це і є реальний футбол. Зараз ми переходимо також до справжнього такого реального футболу. Це обласний футбол Львівської області. У першому турі стартував чемпіонат. Так, у першому турі зустрілися Верхня Білка, переможець турніру Юста і команда Самбір. Давайте ми подивимося репортаж з цієї гри. Команди розминаються на полі, потрохи підтягуються вболівальники, а зразу ж по сусідству копають м'яча хлопчаки та дівчата. За зиму, за улюбленою грою мільйонів, уже скучили. Ось стартовий свисток і пора до роботи. До вашої уваги склади сьогоднішньої команди. Наші гості – футбольний клуб «Самбір». Пройшло уже 20 хвилин першої 45-ти хвилинки, однак мало було і гостроти, і комбінацій. Весняний настрій був і у вболівальників, спостерігали за матчем спокійно. Лише час від часу з протилежних кутків поля чулися кричалки на підтримку Самбора чи Білки. Вона любов назавжди, команда і фанати. Реально небезпечно стало біля воріт гостей після порушення на 38-й хвилині. Покарання взявся виконувати Богдан Костик. Сильний удар, але голкіпер Самбора Андрій Мойсин врятував команду. Я робив свою роботу, нічого. Я стояв для того вороту, щоб просто вибивати м'ячі, виручати команду в деяких моментах. Десь від середини тайму у Самбора була незначна перевага на полі. Однак до голів так і не дійшло. Отож, на перерву команди пішли із нулями на табло. Я б не сказав, що ми по грі програли. Я думаю, була цілком рівна гра, навіть мали в першому таймі моменти. Андрій Трилецький забив гол 1-0. Могла по-інакшому йти гра. В першому таймі так, нам не вийшло грати, не знаю чому так.
топ-перша гра, може тому так. 5 хвилин по перерві і Андрій Мойсин показав ще один чудовий сейв. Богдан Костик сильно пробив притул, але воротар Самбора залишив свої володіння сухими. Давайте подивимося ще раз. Вже за кілька хвилин гості відповіли моментом. Подача з кутового небезпечно пробиває Ігор Леськів, однак Андрій Жук без проблем ловить м'яч. Андрій Габіан від початку поєдинку давав команді настанови із тренерської лавки. Однак на 61-й хвилині вирішив підсилити команду на полі. Андрій Габіан. Підсилюй, не підсилюй, але на 67-й хвилині глядачі побачили вирішальний та прикрий для гравців Самбора момент матчу. Після прострілу з лівого краю від Захара Нетлюка Михайло Знетиняк випадково зрізав м'яч у власні ворота. Бодя Костик мені дав розріз пас, я просто прострілив і гравець протилежної команди забив гол. Ближче до фінального свистка в обох командах провели ряд замін, однак на перебіг гри це суттєво не вплинуло. До кінця зустрічі ситуація на табло була незмінна. Нам потрібно ще підтягувати, тим більше, свою гру. Так як ми бачили по сьогоднішній грі, в нас ще з реалізацією є деякі проблеми. Дало свої знаки, десь настрашили з Білка, все-таки дивили, бачили їхні ігри хороші. На Юста дивились команду, може десь чуть-чуть треба було холоднокровніше, опустити м'яч швидше, десь зіграти. Отож, у підсумку 1-0 на користь господарів і перші три бали у новому чемпіонаті здобуває юність із верхньої Білки. Отож, 1-0, перемога важка, до речі, хочу зазначити, перемога Білки, тому що Самбір показав солідний також футбол. Отже, Олександре Яковичу, на вашу думку, питання, напевно, яке цікавить усіх вболівальників, ваш фаворит на сезон? Я би не хотів так говорити наперед, який в нас буде фаворит. Звичайно, дуже гарно грає верхня Білка. Я думаю, що багато не сказав за себе і Миколаїв, багато за себе не сказала Демня. І ви знаєте, що в цьому турі були сенсації. І Рава Руська, ну, звичайно, і Румені. 3-0 муроване, так? 3-0, закрили муроване. Тому давайте будемо після першого туру, не будемо загадувати вже до кінця сезону. Подивимося, як буде продовжуватись сезон. Але цей, скажімо, центральний матч туру, він також видався таким досить завзятим. Тому що Самбір не приїхав програвати. 100% дуже солідно гру показав. Тим більше вони готувалися, вони розуміли, що Білка сьогодні на такому високому рівні грає. Цього року у нас 13 команд є в області, так? 13. Минулого року було 14. Але чемпіонат покинули обласний. Це Рочин, Соснівка, яка рухається десь до професіоналів. І ми далі подивимося. Не десь, а до професіоналів. 100% рухається до професіоналів. Ми будемо мати ще один професіональний клуб на Львівщині. Це дуже важливо. Я би хотів, щоб ми про це ще поговоримо пізніше, тому так. Що подивимося сюжет, як Рочин грав в 1/4 фіналу з Демнею. Олександр Якович, тема обласного футболу. Зараз хотів би поговорити вас як менеджера футбольного. У нас є арена Львів, стадіон доволі проблемний для нашого міста. Якщо дивитися далекоглядні плани, що має бути з ареною Львів? Зараз йде дискусія передати місту, області. Хто має займатися стадіоном і як він має правильно заробляти кошти? Звичайно, потрібен господар для стадіону, бо сьогодні його, як можна сказати, і нема. Восени, коли грала Словаччина з Україною, то був газон в жахливому стані. І Андрій Миколаївич Шевченко про то наголошував. Якщо така ситуація, це зрозуміло, що дуже погана інфраструктура, дуже поганий менеджмент сьогодні на стадіоні, і він не працює. Тому, звичайно, потрібно міняти господаря, віддавати його обласній раді, яка буде виділяти кошти на те, щоб той стадіон був в належному стані. І до того ще потрібна обов'язково транспортна інфраструктура. Потрібно зробити так, щоб до того стадіону ходив транспорт. Тоді можна ті
сьогодні приміщення, в яких нічого не відбувається, які стоять пустими. Можна там робити і дитячі школи, і якісь офіси, і спортивні організації. Це все можна займати. Воно не обов'язково має бути в місті, воно може бути на стадіоні, як в багатьох європейських країнах. Ви знаєте, я читав ваше інтерв'ю одне, яке доволі таку бурхливу реакцію вболівальників викликало. Збірна Україна повинна грати всі свої домашні матчі, важливі, я підкреслю, саме у Львові. Чому ви так думаєте? І от в загальному... Дуже просто, дуже все просто. Я прийшов на перший матч, коли грала збірна України з Вірменією на стадіон «Ше Україна». І коли стало 30 мінімум тисяч, то і більше людей заспівало гімн, а тоді на теренах України сьогоднішньої ще такого навіть ніхто не розумів. Я зрозумів, що є нова країна, і на футболі ті люди зібралися і відчувають себе налаштовано патріотично. Для мене після того, ви знаєте статистику, збірна України ніколи не програвала жодного разу. Не на Україні, не на арені Львів. І коли йде мова про те, що там у нас фартовий стадіон, у нас не стадіон фартовий, наш вболівальник настільки має патріотичний цей дух, що підтримка збірної, вона на найвищому, просто на найвищому плані сьогодні стоїть в нашого вболівальника. Ви бачили, що може на Карпати не приходити люди, але коли грала збірна України, стадіон був повний. Тому я рахую, що ця підтримка, я говорив з гравцями збірної, я багато з ким дружу, і з бувшими, і з тими, що сьогодні грають, і вони мені самі про це говорять, що грати у Львові, це щось, ноги біжуть самі, отак вони кажуть. Можливо, дочекаємось те, що колись і матчі чемпіонату області, хоч і центральний матч такий, який буде вирішувати долю чемпіонства, зіграють на арені Львів. Можливо, а чому ні? Чому ні? Ми маємо два гарних стадіони, можливо, ще будемо мати якісь стадіони. Тож час іде, футбол іде до розвитку, тим більше ми тому всьому допомагаємо. Я думаю, що, можливо, і стадіон СКА приведуть до якогось порядку, звичайно, там також дуже гарний стадіон. А арена Львів, то, напевно, має бути такий для міжнародних матчів і для таких центральних матчів самий правильний стадіон. Олександр Якович, якщо, наприклад, ми вже говорили про те, що ви зробили, що далі? Які ваші наступні такі основні кроки у роботі на посаді голови? Сьогодні ми зробили просто, ми почали висвітлювати футбол. Футбол був, на Львівщині він завжди був, він масовий, бо в нас понад 1000 аматорських команд, і це зрозуміло, що такого нема ніде, бо в Києві аж їх 540, щоб ви розуміли. І хочеться просто це висвітлити, щоб люди могли бачити це. Я чую від працівників федерації, вони спілкуються з людьми, та і мої друзі розповідають про те, що сьогодні про обласний футбол можна узнати. Бо раніше це було практично неможливо. Навіть про нашу програму запитували дуже багато і дуже довгий період часу. Люди вже запитували, коли вийде реальний футбол, коли вийде реальний футбол. Бачите, з'являється програма, з'являються нові якісь передачі. Дуже багато ми зібрали людей, які їздять, знімають всі матчі. Тепер обласний чемпіонат, принаймні прем'єр-ліга, знімається постійно. І хочеться, щоб це все висвітлювалося, щоб люди дивилися, жили тим футболом. Потім потрошки ми, напевно, будемо йти до другої ліги, до першої ліги, потім до другої ліги. А дитячий футбол дуже цікавий, тому що подивитись дитячий футбол, це ж є справжні емоції. Там ніхто ні з ким не може домовитись. Діти приходять грати в футбол тільки для того, щоб виграти. Він дуже цікавий. Його також, я думаю, будемо освітлювати і показувати. І будемо робити нові турніри. Я знаю, що хлопці організовують, в тому році буде великий турнір пам'яті Льва Броварського. Дуже буде теж також цікаво. Будемо рухатись вперед, а там вже наші справи за нас кажуть. Ну що ж, з нами був голова Федерації футболу Львівщина Олександр Шевченко. Дякую, що відповіли на наші запитання. Бажаємо успіхів у вашій роботі. І чекаємо, що на Львівщині футбол буде тільки розвиватись і йти крокувати вперед. Я бажаю успіхів вам, бажаю успіхів всій команді Федерації футболу, бажаю успіхів футболістам, арбітрам, дітям, всім, хто на Львівщині буде розвивати футбол. Дуже дякую вам. Дякую, навзаєм. Без успіху нікуди. Дякую вам. Ну що ж, йдемо далі по програмі і маємо можливість переглянути ще 5 поєдинків прем'єр-ліги Львівської області. Тож, далі у сюжеті.
Чемпіон області Миколаїв вдома приймав дебютанта першості футбольний клуб «Мостиська». Після поразки у фіналі «Меморіалу Юста» миколаївцям кров з носа потрібна була перемога, щоб реабілітуватися перед болівальниками. На 20-й хвилині прикру помилку допустив голкіпер гостей, і Богдан Клим відкрив рахунок в матчі. До завершення першого тайму діючі чемпіони області мали кілька нагод, щоб подвоїти перевагу, але вдало діяв воротар Мостиської. На старті другого тайму Назар Бойко ударом здалеку подвоїв перевагу чинного чемпіона. Ще через 15 хвилин миколаївець Віталій Ільчишин довів рахунок до розгромного. Миколаївці на цьому не спинились, і за 4 хвилини Ільчишин оформив дубль. Підсумку 4-0, розгромна перемога чинних чемпіонів. Кордія змурованого вдома приймала ще одного дебютанта цьогорічної прем'єр-ліги «Локомотив» з Равируцької. Залізничники після 10-річної паузи повернулись до когорти найсильніших клубів Львівщини. Та ще як повернулись, хоча перший тайм їм не вдався. Мурованці мали мінімум 3 хороші нагоди, щоб засмутити голкіпера гостей. Але футболісти з Равируцької вистояли і вже в другому таймі зуміли перевернути все з ніг на голову. На 60-й хвилині залізничник Галич обіграв захисників та воротаря господарів, закотив м'яч у порожні ворота. Мурованці помітно втомилися після години гри і пропустили вдруге, відзначився Лисько. Під завісу матчу футболісти з Равируцької зусиллями Вивроцького довели рахунок до розгромного 0-3. Команда, яку називали несподіванкою минулого сезону, «Юність Гіче», в рідних стінах приймала амбітну львівську «Погань». В першому таймі обидва колективи створили кілька напівмоментів, однак до реальної загрози справа не доходила. Після перерви жовківчани були ближчими до перемоги. Футболісти «Погані» здебільшого відповідали контратаками, однак у підсумку команди розписали безгольову нічию. У Добротворі зустрілись місцевий енергетик та ременівська «Думна». Вже в дев'ятій зустрічі капітан гостей Личак з пенальті зумів відкрити рахунок. Ременівці середині другого тайму зуміли подвоїти перевагу, відзначився Цицик. На 34-й хвилині зустрічі енергетик Володимир Ніколаєв ефектно замкнув простріл партнера з правого плану 1-2. Але під завісу першої половини гри ременівець Синишин третій засмутив голкіпера енергетика. Спочатку другого тайму господарі чимдуж кинулися в атаку. Добротвірці створили кілька небезпечних моментів, однак збільшити свою перевагу зуміли ременівці. Василина, скориставшись помилкою оборони господарів, вийшов сам на сам з голкіпером енергетики і спрямував м'яч у ворота. Підсумку 1-4. Минулому сезоні футболісти підмонастирського «Фенікса» Стефано здивували багатьох непоступливою та агресивною грою. В дебютному турі чемпіонату підмонастирці в рідних стінах приймали новояворівський «Гірник». В першому таймі футболісти обох команд діяли агресивно, але все ж ближчими до голу були підмонастирці. В другому таймі гості зуміли відкрити рахунок у матчі. Неузгодженими діями оборонці підмонастиря скористався Роман Пштир. Футболісти «Фенікса» мали кілька непоганих нагод, щоб встановити паритет, однак не судилось. Не можемо оминути поєдинок, який відбувся у Червонограді. Там футбольний клуб «Рочин» зустрічався з «Демнією». Про всі подробиці цього поєдинку пропоную переглянути у сюжеті мого колеги. Запекле дербі команд із Львівщини. Що може бути цікавіше? Долею жеребу у чвертьфіналі Кубка України серед аматорів зустрічаються Рочин із Соснівки та спортивно-культурний клуб «Демня». До речі, Рочин без кількох місяців професійна команда другої ліги. Ну що ж, давайте дивитися, як себе покаже амбіційна Соснівка та безкомпромісна «Демня». Ех, чую, буде гаряче. Перед поєдинком священик про щось говорить з головним тренером Рочина Володимиром Підкіпняком, після чого отець добряче кропить футболістів. На аматорському рівні гірникам залишилося зіграти ще зовсім трохи. Про дебют у другій лізі майже 36-річний капітан Соснівки Анатолій Коваленко відповідає із усмішкою. Ну, на професійному не грав, то тільки от будемо починати. Плануємо починати в другій лізі України літом. А поки що доіграємо чемпіонат Мазри. Будемо там ставити, нам ставлять найвищі цілі. А щоб цілі виконувати, у першому чвертьфінальному двобої потрібно обігрувати запеклого суперника. До речі, приймає Рочин «Демню» у Червонограді на міському стадіоні, адже газон у Соснівці ще не в належному стані. Щоправда, підтримати команду прийшло багато містян. Та як тут пройти повз, коли грає така душевна музика? Перед кубковим поєдинком у складі Рочина травмувався основний гравець Андрій Кохман. До речі, раніше хлопець захищав кольори Чернівецької Буковини, Стрийської Скали і навіть прем'єр-лігової Луганської Зорі. Передача йшла, я неудачно так бив і попав толіка в ногу вратаря нашого.
чуть коліна змістилось, так все нормально. А от у Демні старий новий тренер Павло Котовенко вже очолював раніше команду Миколаївського району, потім залишив тренерське крісло і зараз знову біля керма клубу. З команди пішло за той період 9 футболістів. Для команди Демня це дуже велика втрата. І такі футболісти пішли, які, скажімо так, був кістяк і, скажімо так, ту команду тримали. З перших хвилин гру під свій контроль взяли гравці Рочина. А от для Демні від початку все пішло шкереберть. Травму отримав нападник Олег Шептицький. На 10-й хвилині покинув поле. Нога побалювала до того, тобто задня поверхність бідра. Ну, на жаль, він знову її відчув, тому будемо бачити, не знаю, наскільки там серйозно вже. Тиск на ворота гостей зростав. На 29-й хвилині лише за допомогою фолу капітан Демні Іван Дикий зупинив Івана Данилюка. Небезпечно провірив на пильність голкіпера Демні Максим Болкіт. А в кінці першого тайму така активність господарів дала свій результат. Після подачі Тарас Радюк звалив у карну майданчику Назарія Цюбку. 100% пенальті. З позначки не схибив Микола Богданов. 1-0. Команда мені довіряє, на мене надіється в тому компоненті гри. Я десь стараюсь їх не підвести. Десь, звичайно, дуже важливо психологічно підійти до того удару, бо якщо є якась боязнь або невпевненість, краще не підходити. Поки гравці пішли в роздягальні перевести подих, полки-вболівальники також готувалися до другого тайму. По перерві більш гостріше намагалися діяти Демня, однак чогось по-справжньому небезпечного створити не могла. Треба було забивати одним, а забили інші. Досвідченого голкіпера Андрія Крашевського на лінії воріт обікрав Назарій Цюбка і віддав на Олексія Найдешака. Останній вгатив м'яча в сітку 2-0. Президент Демні після цього ще довго боровся з Лушпинням. На останні хвилини гості таки побігли у навалу, однак безрезультативно. Що сподобалось, це дійсно бійці якості, які вийшли десь на перший план. Можливо, ми не в тумальному складі вийшли на сьогодні через ряд причин. Але все ж таки, я думаю, що ми створили більше моментів. 2-0 – хороший гандикап перед матчем відповіддю. Втім, у цьому двобої зіграно лише перший тайм великої гри. Адже вже цієї середи гравці схрестять ноги на полі Демні. Ну що ж, Тарасе, вдалося нам поговорити сьогодні багато про що. І про Карпати, і про Рух, і про областний футбол. І про Рочин, і про Демні, багато. Ти знаєш, але на сам кінець є ще маленький подарунок від Артема Федецького. Артем передав м'яч своїм власним автографом. Аби його виграти, потрібно відповісти на запитання від капітана Карпат. Шановні глядачі реального футболу, таке питання від мене. Скільки я забив м'ячів в своєму дебютному сезоні за Карпати і кому я забив свій дебютний гол? Цей сувенір отримає той, хто правильно дасть відповідь на це питання. Ну що ж, якщо ви знаєте правильний варіант відповіді, маєте зробити наступне. Заходите на Facebook-сторінку Федерації футболу Львівщини і під відео запитанням від капітана головної команди Львова Артема Федецького залишаєте коментар із правильною відповіддю. Але на цьому прощатися ми не будемо. Ви ще переглянете короткий матеріал Артема Федецького, як він проводить будні у Львові, з ким найбільше товаришує і головне, як він з'їздив в Німеччину і кому заплатив штраф. Про це все і не тільки, дивіться у матеріалі. Я пропоную тобі прогулятись, проїхатись. Яке от у тебе улюблене місце у Львові? Де тобі більш затишніше, може, де менше людей? Коли я дружині хотів зробити так щось приємне, і Юля була вагітна, це вже був такий 8 місяць, напевно. І я її тоді потащив на Високий замок. То там чуть-чуть вже було на цьому. Каже, ну я кажу, що це з тебе? Каже, тільки ти міг додуматись мене в такий мій період затащити на Високий замок. Дружина зразу хоче з машини вийти, коли музику включає. А чого так? Ну, в мене різні, в мене розумієш, я люблю любу різну музику, тобто там без різниці. Так, ми їдемо зараз направо, так? Так, на Високий замок. Різну музику. І тут українські пісні є. Там. Як Рустам Ходжавам каже, Федя, виключи свої колядки, пустив. Ти високої дні колядки. Грає, ну він так. Трошки перебільше, адже тут в мене смак досить специфічний, тобто подобається буквально все.
звісно, є улюблені, не знаю, там українські виконавці, яких ти завжди слухаєш при будь-якій там погоді. Є, звісно, ти що? Ірина Федишин слухає. Серйозно? ОК «Нельза» однозначно. Якраз після весілля з дружиною купили машину, практично все віддали, всі гроші. Буквально там залишило декілька гривень на бензин. Це була мрія, ні, щоб вже купити квартиру, знаєш, молода сім'я, треба де жити квартиру. Ні, треба була машина. Так що тут, це, я пам'ятаю, це була Мазда і кросовер. Але те, що не було щастя, було стільки, що як машина з'явилася. Але як їхав з Києва, то їхав на відкручених колесах передніх. Так, забрав машину, колеса не були прикручені, а я собі думав, що їде. Воно що стукає, думаю, що воно стукає. Потім, як доїхав до Луцька, то там аж, знаєш, ті шпильки повідривало десь. То. Ще трошки можна було б десь без коліс проїхати. Звичайно, десь поліція може штрафувати, деякі штрафують, деякі попередять. Тобто, але в більшості випадках намагаються акуратно їздити десь. Адже безпека руху не тільки моя, але ж так само пішоходи є. Ну, може, штраф, можливо, 2-3 може є. За неправильну парковку, за перевищення, в принципі, в мене, слава Богу, ні разу не було, адже десь намагаюся завжди їздити на допустимій швидкості. Перехід до Дармштадт, можливо, команда не така обіційна, можливо, не в них не цілковитий порядок був у всьому, організація, адже команда буквально за 3 сезони з 3-ї Бундесліги, де вони вже мали влітати в регіональну лігу, вони зробили такий шалений ривок і вийшли в Бундеслігу. Але, тим не менше, я відчув, що таке бути легіонером. Тобто намагався десь мову вчити, але якщо ти мову не знаєш, то все. Співав їм пісні, а не свої поліцаї, вони там сміялися з мене, що таке, що десь з дитинства ще запам'ятав. Трохи завжди відносився до Міша, так як по-особливим, адже Міша був такий хлопець. Ще не думався, то й говорить, так що він. Десь, може, в інших ситуаціях потрібно промовчати, але я таких людей люблю, поважаю, ціную. Міша своїми хітами цей, перед кожною грою, то він запам'ятається, навіть зараз згадують, але фраза, яка стала крилатою, по суті, це нормальне явище, так, що команда десь перед всі ходять перед в церкву, це нормально, що до себе то футболісти, вони такі християни, віруючі люди, і як-не-як. Але ця фраза, яку сказав Міша, це вона стала хітом. Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною. Отець Михайло завжди, потім за Мішу закріпилися. Коли Міша виходить на заміну, ми там граємо трошки, і Міша щось вийде там. Вийшов з мене на фланг і бігаєш, починає дивитися там десь там якісь там пташка проти стадіону, там десь на табло дивиться, то десь там на трибуни, там десь туди там президентська ложа якось там шукає. Я говорю, то ти будеш грати чи ні, бо я тобі зараз не знаю, що зроблю. І все, він починає там, побіжав, мат-перемат там, випущав і все. Але бачу, завівся, пацан, все нормально. Після гри підійшов його по хлопа по спині, говорю, Міша красавець, вийшов, да, хорошо, брат, ти в'їв, я завівся, все, говорю, ну бач, все, можеш, коли хочеш. Але ти мені більше не піхає, говорю, хорошо. Слідчий матч проходить, знову Міша виходить, вночі сковиряє, тому знову пошав всі. І почав. Так що я знав, де Міша та така секретна така кнопочка. Та форму я вже давно набрав, як-не-як тут все залежить від головного тренера. Що він бачить, який він бачить збірну майбутньому. Можливо, він... У нас при Фоменко була зовсім інша збірна, була більш досвідченіша. Зараз, ти ж сам бачиш, збірна практично оновилася, там, я не знаю, на відсотки, напевно, 60-70, багато молодих футболістів. І як-не-як, я не сказав, що закінчую збірну. Якщо Шевченко захоче викликати, то тут у мене з фізичними кондиціями все нормально. Я завжди готовий. Ну що ж, друзі, це був реальний футбол. Не пропустіть наступного понеділка нашу програму о 20:30. Я ж з вами буду прощатись. Усім гарного тижня. Дивіться футбол. До зустрічі. Дякую.